Мої вітання в ефірі «Спортпідсумок». Перший домашній матч сезону хмельницьких гладіаторів закінчився для них поразкою. З азовськими дельфінами з Маріуполя вони зіграли з рахунком 0-50. Для хмельничан це була друга гра в лізі, першу на виїзді вони виграли в Орлів з Рівненщини. Для команди ж з Донеччини цей матч був четвертим. Як розгорталися події на хмельницькому стадіоні – дивіться далі. До початку матчу залишаються лічені хвилини, а ці дівчата вже готові вболівати за свою команду. Вони – група підтримки хмельницьких гладіаторів. Вони варті підтримки, бо це класна команда, це сильна команда, ми за них вболіваємо. І ми сподіваємося, що вони переможуть. Ми впевнені, що вони переможуть. Отак. Дівчата називають себе новобранцями, разом лише 2 місяці, та запевнили – згуртовані. Бо головне – командний дух і віра в перемогу. Ми дуже багато чого вміємо, дуже багато чого представили. І, звісно, я скажу, що без падінь ніколи не виходить, мене підкидають, падаю, встаю завжди. І просто головне – довіра і головне – впевненість, перемога. Ми вже маємо якусь базу, стараємося, навчаємося чомусь новому, хочемо дарувати щось таке цікаве, таке, щоб не було ще в такому у нас плані. Перший домашній матч хмельницькі гладіатори зіграли з азовськими дельфінами з Маріуполя. Для них це був черговий крок до плей-офф. Стати фіналістами Української ліги американського футболу – першочергове завдання хмельничан. Налаштовуємось на перемогу, тому що перед сезоном для команди було поставлено завдання вийти у плей-офф чемпіонату. Тому сьогодні граємо лише на перемогу. Суперник – досить серйозна команда, яка вже має багато досвіду, гарні результати. Загалом і в цьому сезоні вони йдуть без поразок поки що. Будемо старатися прикласти максимум сил для того, щоб перемогти в сьогоднішньому матчі. Перший матч сезону хмельницькі гладіатори виграли в Орлів з Рівненського Здолбунова. На рахунку ж азовських дельфінів є вже 3 перемоги в цьому сезоні Української ліги американського футболу. У Хмельницькому команда з Донеччини також планувала виграти. Ми приїхали тільки за перемогу, у нас було 3 гри, ми всі 3 виграли. Ми приїхали за перемогу, і я сподіваюся, ми покажемо хороше шоу, прежде всього для болельщиків, які приїхали і зібрались сюди. Ну і обов'язково перемога. Від початку ініціативу в свої руки взяли азовські дельфіни. Відібрати її хмельницьким гладіаторам до кінця матчу не вдалося. Команди зіграли з рахунком 0-50. У наступному матчі хмельницькі гладіатори зустрінуться з титанами з Кам'янця-Подільського. Гра запланована на 24 червня. У Хмельницькому відбувся фінал обласної дитячо-юнацької футбольної ліги. Переможців обирали серед учасників 2003-2004 і 2001-2002 років народження. Баталії молодших футболістів бачила наша знімальна група. На полі претенденти на звання – переможці обласної дитячо-юнацької футбольної ліги, хмельницькі команди ЮСШ-1 і Поділля. Боротьбу за місце в фіналі вони разом ще з 17 командами розпочали в вересні, коли стартували змагання. Команди були розподілені на 3 групи. Була група «Північ», «Південь» та «Центр». По 2 кращі команди з кожної групи виходили в фінал. Вчора проводились ми зональні змагання, в які приймали участь 6 команд. І переможці груп однієї і другої от сьогодні грають в фіналі. Рахунок голам відкрили гравці Поділля. Протягом матчу вони змогли продублювати його 3 рази, та лише в 2-му таймі, що змусило тренера неабияк похвилюватися. Завжди хвилююся. Ну, така реалізація. Ми на це стаємо, на ці самі граблі. Забивайте в 1-му таймі 3 м'ячі і закривайте питання. Ну, бачите, як виходить. В 2-му таймі знали, що ми все одно переломимо. Тобто, ну, вірили, але бачите, як. Завжди хочеться спокійно, а виходить, як завжди. Матч Поділля і ЮСШ-1 у Хмельницькому закінчився з рахунком 4-1. Тренувалися прочистками кожен день, команда була якби, в формі. На цей результат ми очікували, іншого ми навіть собі не планували. Гра була важка, ну перед матчем.
знали, що виграє. Емоції після матчу були шалені. Страшно не було. Знали з самого початку, що ми переможемо в цій грі над ДЮСШ. Найбільше в Поділлі відзначився гравець під номером 10 Сергій Кватернюк. Він автор 3 голів. Та перемогу особистою не називає, каже, спрацювала вся команда. Якби не моя команда, я би не забив нічого, напевно. Ну все не я ж, а команда. А от у ДЮСШ один для перемоги, кажуть, не вистачило зібраності. Рахунок був би зовсім другий, якби ми зібралися. Просто хлопці не зібралися, всі не зібралися. Розслаблені прийшли на цю ігру. Тепер на переможців чекає участь у новому сезоні Всеукраїнської дитячо-юнацької футбольної ліги. Хмельницькі грації опановують нову змагальну програму. Про все, що покажуть в майбутньому, не кажуть. Єдине, що розповіли, робитимуть акцент на вправи з предметами. А це виступи з обручем, м'ячем, булавами, стрічкою і зі скакалкою. Старші дівчата вже освоїли цю техніку і навіть їздили з нею на змагання. А от у молодших гімнасток все попереду. Розтяжка, стрибки і перевороти. І так по півтори години тричі на тиждень. Такий графік у хмельницьких грацій. У 2017-му вони вже побували на 9 змаганнях, звідки привезли 86 медалей різного гатунку. Найбільшим досягненням художніх гімнасток тренери називають їх виступи з предметами. Старші дівчата – це найстарші дівчата, це оволоділи усіма предметами. Тобто це таке досягнення в нас за цей рік, що ми взяли всі предмети в руки, працюємо з ними, вдосконалюємо, виїжджаємо на змагання, можливо, не з усіма, але більш-менш, тобто в залежності від категорії і напрямку змагань. Комплект нагород за виступи з предметами цьогоріч вже має 13-річна Валерія Боднар. З-поміж усіх знарядь дівчина обирає м'яч. Мені подобається найбільше з м'ячом. Я вивчила нові вільні і мені дуже подобається бросок поворот-поворот-поворот. Це дуже складний елемент. За словами Лери, досконалість меж не знає, тож зараз її завдання номер один – відпрацювання вправ з предметами. Хотіла би підігнати більше всього, щоб більше вміти. Вищі броски робити і шпагат більше. Якщо старші дівчата вдосконалюють виступи з предметами, то молодші тільки починають їх опановувати. Кажуть, дається непросто. Зокрема, 7-річній Софійці більше до вподоби безпредметна програма. Я люблю більше без предмета, бо без предмета це легше. А от з предметом він постійно тирає. А от Аня Петлиця любить експериментувати. Цьогоріч заробила комплект нагород і вже готова поповнити свою медальну скарбницю. Найкращі змагання – усі найкращі, не можна виділити якесь одне, адже всі гарні, всі класні, і я буду їздити з радістю. На літо для кожної вікової групи гімнасток розробили свою програму. Усіх її секретів тренери не розкривають та запевнили, заняття знайдеться для кожної. 2009 рік – плани великі, тобто це довчити предмети – це обруч і скакалка, старші дівчата – стрічка, нову вправу, булави, тобто в залежності від володіння дітьми предметами. І молодші також взяти вже, розучити предмети, тому що їм цікаво це. П'ять днів під відкритим небом пробули учасники обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Стартував захід 12 червня, попередньо для участі в ньому зареєструвалися 27 команд. Місцем для проведення гри організатори обрали Державний історико-культурний заповідник «Самчики». Яка з команд стала найкращою, ми розповімо в наступному випуску програми «Спортпідсумок». А поки пригадаємо, яким був цей захід в попередні роки і що стало родзинкою цьогорічного. П'ять днів під відкритим небом пробудуть учасники обласного етапу всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». На них чекають різноманітні майстер-класи, творчі конкурси і спортивні змагання туристського і військового спрямувань. Це, по-перше, стрільова підготовка, яка називається «Впоряд». Це стрільба з пневматичної гвинтівки. Це конкурс «Ватра», творчий конкурс, де команди представляють себе. Це конкурс «Добре діло», де кожна команда протягом року здійснює якісь добрі справи і потім вони презентують свою діяльність. Це також туристська смуга перешкод, яка в нас є. Конкурс «Рятівник», надання до лікарняної допомоги. В такому плані в нас 10 конкурсів.
Третє, організатори запланували нічний квест територією Державного історико-культурного заповідника Самчики. Кажуть, дітям особливо до вподоби подорожувати темними кімнатами архітектурної пам'ятки і виконувати пошукові завдання на її подвір'ї. А от родзинкою цьогорічної гри стане впровадження козацького самоврядування. Кожна команда називається «Рій». В кожній команді є, головний – це «Ройовий». І будуть зібрані ці ройові, і серед них буде запроваджене це козацьке самоврядування, тобто вони будуть обирати козацьку старшину, хто чим буде займатися, і відповідно вони вже самі будуть слідкувати за дисципліною в таборі, за розпорядком дня. На участь в обласному етапі всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура» вже заявилися 27 команд, а це більше 200 дітей віком від 13 до 16 років. Одна з найактивніших – це з міста Шепетівки, школа номер 3 військовий ліцей. Вона останні 2 роки поспіль була кращою в рейтингу. Багато команд на гарну рахунку. Це і з міста Кам'янця-Подільського, Старокостянтинова. Дуже гарно виступає команда з міста Деражні. На переможців обласного етапу гри чекає участь у фінальному всеукраїнському. На цьому ми завершуємо випуск. Зустрінемося за тиждень на телеканалі «Поділля Центр».